Що ж, привіт, друже, я Інгвар Гік, і це огляд їжі черговий. І це огляд на піцу. Піцу із фори. Ось вона в пакеті. Та-дам! Секунду. Та-дам! Чи та-дам! Ну, ви зрозуміли, я трохи хворий, тому вибачайте. Голос трохи сівший, напевно. Побачимо потім. Пакет для чого? Пакет, тому що вона могла намокнути на дворі дощ. Я про все подумав. Поки йшов і поки вона трошки вже полежала, на жаль, вона не гаряча, але досі хороша. Досі хороша, їсти її можна. Вона гавайська. Гавайська із добавкою сиру, з добавкою філе курячого, з добавкою бекону і з добавкою ананасів. Просто мега комбо, бомба, супер. Уху! До речі, я думаю, ви любите фонову музику, тому давайте поставимо саундтрек із Скайріма. Ось. Ось. І ви теж просили, щоб я оглянув ще один напій легендарний. І я вирішив його не оглядати окремо. Саме тому я його оглянув вже разом з піцею. Це трохи алкогольний напій. А може безалкогольний, я його не пам'ятаю, не дивився, коли я його брав. Ось він, слово, виглядає ось так. Пиво, зараз його будемо відкривати. Це різдвяне темне пиво, львівське. Зараз я його відкрию, секунду. Шукаю відкривачку. Не зрозумів, а де моя відкривачка? О, ось вона. Брелок підключив. Блін, трошки облився. Ну нічого. Давайте саундтрек трошки тихіше зробимо. Можливо, він занадто гучний. І перебуває мій голос. Хоча це навряд чи. Що ще, давайте трошки тихіше. Ось. Ні. Ось так нормально. Ось так виглядає кришка. Вам це взагалі цікаво дивитися на кришку? Не знаю. Але якщо цікаво, то я вам її показав. Я показав кришку тим, кому цікаво на неї буде дивитися. Трошки давайте підійду. Блінський блінчик. Вона пляшечка. Пляшенція. Пляшкунченська. Вона в цій оборці погано трішки. Чуть-чуть. Капельку. Погано знімається. Давайте почнемо краще з пива. Може воно паршиве. Ось так я трохи налив. Майже 99% наразі це піна. Просто піна. Добре, давайте будемо по-іншому трошки наливати. Як наливають в елітних барах. Ви бачили, як я наливав? Думаю, ви бачили. Тож, чекаємо трошки, поки піна спаде, але можемо скуштувати і пінку. Піна нормальна, здається. Ну, хотілося б, звісно, скуштувати і самого пива. Окрім піни. Так, я не впевнений, чи вам чути взагалі цю музику, тому давайте я переставлю трошки телефон. Хоча так буде менше чути. Ось так. О. Ось так. Якщо буде занадто гучно, на мій погляд, прямо якось зараз, трохи гучнувато, правда? Ну нічого, потерпіть, зараз закінчиться, і я зроблю тихіше, якщо буде занадто гучно. Приходжу надалі до наливання чортового пива, яке не хоче сідати. А поки воно... Знову чуть-чуть розлив. Поки вона не хоче сідати, давайте перейдемо до огляду піци. І так. О, я по саундтреку можу слідкувати за тим, скільки я вже пишу часу відео. Це я сказав сам для себе, не звертайте уваги. Шматок піци. Ось так, дивіться, як він виглядає окремо. Пахне він сиром і м'ясом.
І відчувається м'ясо. Угу. Думаю, ви самі розумієте, чому. Тому що я сюди ж попросив добавки м'яса, як я й говорив на початку відео. Загалом така піца, на мій погляд, поступається лише тим піцам з якихось конкретних піцерій, які виробляють щось більш оригінальне, розумієте? Якісь там борти із сиром вони роблять, чи набагато більші і з цікавим вмістом. А якщо така сама консистенція, то це набагато краща піца і вигідніша, оскільки вона мені коштувала близько 100 гривень, навіть менше, точно менше. Раджу просити додати або помідор, або ананас в кожну піцу з хори чи будь-якого іншого такого закладу, оскільки це додає насиченості, розумієте? А також я недавно дізнався про те, що в Домінусі, як виявляється, можна по телефону говорити і замовляти тарілки бумажні, здається, але все ж таки вони хороші і для піци якраз. Ложки і ножі пластикові, ви не бачили, які ці ножі і ложки, чи що воно там. Воно хорошої якості. Беріть, будете знати, нема за що. Може інші теж дають, запитуйте. Стільки говорю, що не можу встигнути переживати. Давайте подивимось, який склад тут, тобто відсоток алкоголю, чи їм взагалі. 4,4. Угу. 4,4% алкоголю, тож піна трохи спала, можемо спробувати. За вас, панове. Хороше пиво. Лайк, львівське. Я його пиво загалом майже ніколи не п'ю, як і будь-який інший алкоголь. Так, знаєте, інколи щось в голову вдарить, раз в рік може, чи два рази в рік, і вирішу купити пиво. Ось цей раз взяв взагалі для огляду, тобто, по суті, не для себе. Тобто, по суті, навіть і не для себе взяв, а чисто для вас, друзі, щоб скуштувати. Міс алкоголю невисокий, відносно приємне. Я коштував одне крафтове пиво, пам'ятаю, там якийсь козак був на ньому намальований, воно таке різнокольорове було. Там вміст алкоголю, я дивився, 6% було. В рази краще пиво за ось це. Але це не означає, що це погане. Це означає те, що те краще. Але не означає, що це погане. А давайте тепер спробуємо разом. Разом. До перемоги. Єднаємось, друзі. Єднаємось. Слава Україні. Ух! Заряд енергії. Добре. Добре пішло. Навіть не знаю, це напевно від піци. Піца дуже хороша, навариста. Чи як її правильно назвати. Потужна. Потужна. Як ви думаєте, допити пляшку чи віддати йому якомусь бомжу, який так люблять кричати під моїм вікном? Може це пиво їх задобрить? А може вони навпаки впадуть в сказ? Будуть кричати, бігати, стукати мені під дверима? Відкрий! Де пиво? Ти чому так мало дав? Дурачки. Словом, будемо переходити до завершальної частини огляду поступово. Хоча б цей шматок дайте доїм. А то якось сумно не доїдати, залишати. А це все я, звісно ж, викину. Або віддам бомжам.
Смачно. Смачно. Добре. Мене тільки одне насторожило. Мене насторожило те, який там був майонез, яким мастили. Мені здається, був з грудочками. Або мені здавалось. Ну, я не довіряю такому майонезу. Але раз він у піці, то й нехай. Сумніваюся, що тут найкращі продукти, які тільки в них були. Але сумніваюся, що вони зіпсовані теж. У всякому випадку, ціна і якість відповідні. Хоча, що я мелю? Якість краща, ніж ціна навіть. Вища, в тому сенсі, що могли б... Не треба мені збільшувати ціну на піцу, я і так майже ніколи не їм. Вище збільшить ціну. Вибачаюсь за відсутність манер. Жахнув цілий стакан пива. Різдвяного, львівського. Як і просили. Ви просили, я зробив. Правильно, посиди в телефоні, що тут, ти ж записуєш відео. Подивись, ну ладно, насправді я просто дивився час, для того, аби не обісратися часом. І не зробити відео занадто коротким або занадто довгим. Але для чого вам то все знати? Вам потрібно знати лише, яка оцінка піци, яка оцінка пива. Але для чого вам знати, яка оцінка пива? Бо я ще казав раніше, ти що, вже забув? Тобі нічого не важливі мої оцінки чи що? Для чого я їх і для кого роблю тоді? Пиво на 6 із 10. Ти мене підводиш. Давайте тепер до піци. А, точно, бал. Я вже її куштував. Смачна піца. Було б краще ще 2 чи 3 кусочка влупити, щоб повністю об'єктивну оцінку назвати. Але, виходячи з одного шматочка, я можу дати 8. 8 з 10. Дякую за перегляд. Бувай.